Оборона Одеси багатогранна, і поряд з будівництвом блокпостів, створенням матеріального резерву, запасу, мобілізацією, створенням територіальної оборони є ще один фронт. Як не дивно, це культурний фронт, який ми сьогодні активно задіюємо. Ви знаєте, за ініціативою міського голови Геннадія Труханова і міська влада, всі наші партнери сьогодні активно піднімають питання по швидкому включенню, екстреному, можна сказати, включенню в історичний спадок ЮНЕСКО історичного центру Одеси, місто Порт. Ця процедура традиційно проходить дуже довго, багато років, і попередній список Одеса була включена ще у 2009 році. Але сьогодні ситуація надзвичайна, і тому і міри треба приймати екстрені. Сьогодні ми бачимо під загрозою обстрілу, руйнування наш культурний спадок, наші історичні пам'ятки. І, звичайно, наше завдання – зробити все можливе для того, щоб поставити хоча б якісь юридичні, законодавчі, якщо це можна сказати, моральні загородження для того, щоб уникнути цього обстрілу. Тобто ми вважаємо, що надання статусу нашим історичним пам'яткам, нашому історичному центру культурної спадщини ЮНЕСКО може бути, можливо, запобіжником того, щоб уникнути руйнувань нашого історичного центру. Ну, вже не кажемо про те, що, власне кажучи, наше місто і достойне того, щоб бути у цьому історичному списку.